Ні пройти, ні проїхати. Саме так мешканці вулиці Білої охарактеризовують її стан – відсутність дорожнього покриття та тротуарів. Але зовсім скоро благоустрій тут покращиться, адже зараз на вулиці ведуться ремонтні роботи. Вулиця була геть непридатною до проїзду і тут складно було і пройти пішоходам. Зараз проводиться демонтаж верхнього шару дорожнього покриття, після чого буде підготовлено так зване корито для мощення основи дороги. І після того будуть виставлені два шари асфальту, тобто основний шар 5-сантиметровий і вирівнюючий шар асфальту. Це не перша проблемна вулиця, яка потрапила під пильне око комунальників. Ми переходимо від центральних магістралей до бічних вуличок. Тут робиться вулиця Біла, буквально поруч є вулиця Дучемінського, яка теж розпочалися роботи по ремонту, Вовчинецька. Тобто цей мікрорайон ми активно зараз робимо дороги, робимо тротуари, робимо освітлення, де потрібно замінюємо мережі. Місцева влада каже, до кінця осені до ладу вулиця Біла буде таки доведена.